Перенесене судове засідання у корупційній справі щодо першого заступника Ужгородського міського голови Іштвана Цапа розпочалось без запізнень. Цього разу, крім підозрюваного та його захисту, до суду з'явилась сторона обвинувачення. Розпочали розгляд справи із клопотання прокуратури щодо відсторонення Іштвана Цапа від займаної посади. Своє клопотання прокурор та слідчий мотивували можливістю впливати на ще недопитаних свідків, якими є працівники Ужгородської міської ради та депутатський корпус. У свою чергу сторона захисту, як і сам підозрюваний, вважають подібні припущення безпідставними та необґрунтованими. Ніяких нам, за моєю інформацією, ніяких доказів не вилучено. Всі основні документи, які цікавили слідство, вилучені. Тому якихось загроз тому, що я там на когось буду впливати, вилучати, нищити, переписувати, перемальовувати на теперішній час не існує. Заслухавши всі сторони, суддя йде у нарадчу кімнату для прийняття ухвали. Вона для підозрюваного стала не надто втішною, оскільки суд відсторонив Іштвана Цапа із посади першого заступника Ужгородського міського голови до 30 березня включно. Слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, відсторонити підозрюваного Цапа Іштвана Юрійовича 24.04.1971 року народження від посади першого заступника Ужгородського міського голови на час проведення досудового розслідування кримінального провадження до 30 березня 2016 року включно. Як розповів після ухвали сам уже відсторонений від посади підозрюваний, рішенням не надто здивований. Навіть якби суд відхилив це клопотання, я більш ніж впевнений, що для чистоти процесу ми б це рішення прийняли в межах керівництва Ужгородської міської ради. Після цього суд відразу розпочав розглядати клопотання щодо обрання запобіжного заходу уже відстороненому заступнику Ужгородського міського голови. Прокуратура просила тримання під вартою. В свою чергу захист, як і сам підозрюваний, запевнили у безпідставності таких кроків. Адже підозрюваний сам з'явився в обласну прокуратуру і не має наміру ховатись від слідства. Я набагато дисциплінованіше і з повагою до суду ставлюся до своїх обов'язків щодо участі в процесуальних діях, які визначені законом. Після більше ніж півгодинного перебування в нарадчій кімнаті суд таки не побачив обґрунтованих підстав утримувати під вартою підозрюваного та змінив міру запобіжного заходу на домашній арешт. Сам же Іштван Цап з цього приводу жартує. Каже, дружина буде задоволена бачити чоловіка вдома. Поспілкуємося з адвокатами, приймемо рішення. Хто ж виконуватиме його посадові обов'язки, не знає. Однак закликає слідкувати за цим процесом та запевняє, буде цікаво. Там почнуться цікаві процеси зараз. У вас є якісь припущення з цього приводу? Що громаді хочете сказати? Нема жодних припущень, не будемо гадати на кавові гущі. Від сьогодні до 30 березня включно Іштван Цап не повинен покидати своє помешкання без дозволу слідчого або ж суду. Також підозрюваний повинен здати закордонний паспорт та інші документи, які дають змогу покинути територію країни.